Найдивовижніші місця світу сьогодні демонстрували у Красноармійському історичному музеї. Тут для учнів міського ліцею «Надія» провели масштабний захід. Про кожну пам'ятну споруду розповіли цікаву історію її створення. 18 апреля – Международный день памятников и памятных мест. И, конечно, в этот месяц в Красноармейском историческом музее всегда проходят различные мероприятия, экскурсии, которые направлены именно на эту тему. Сегодня называется мероприятие «Удивительные памятники мира». С помощью этого мероприятия я хотела раскрыть детям о том, чтобы они понимали, что под категорию памятников могут попасть очень многие объекты. Незважаючи на те, що зараз у мережі інтернет можна знайти всі ці пам'ятки, шляхом наглядної лекції пізнавати світ набагато краще. Кожен із присутніх отримав масу позитивних емоцій та розширив свій світогляд. Дуже-дуже цікаво. Насамперед, танцюючий будинок був такий гарний, але ж коли побачити це своїми очима, було б набагато краще. Сьогодні ми побачили достатньо багато різних достопримічательностей, дуже цікаві були архітектури, пам'ятники, і я призиваю всіх своїх сверстників, щоб ми хранили, не скверняли пам'ятники, щоб ми цінили прошлое. Не забули також і про пам'ятні місця рідного краю. Дівчата добре знають, де вони знаходяться і для чого створені. В нашем городе тоже есть памятники культуры, которые не так известны на просторах искусства, но все равно заслуживают уважения и внимания. Это памятники героям-шахтерам, памятники афганцам, чернобыльцам. Взагалі ж у місті та районі налічується 22 пам'ятники, які знаходяться на балансі Красноармійського виконкому. Всі вони на початку квітня були оглянуті комісією. Было зафиксировано техническое и эстетическое состояние всех мест. Хочется, конечно, сказать, что многие памятники установлены уже много лет назад, и, конечно, под воздействием погодных условий они, конечно, рушатся. Некоторые, конечно, выглядят не в очень хорошем состоянии. Ми відвідали кілька пам'ятників, і найбільш занедбаний стан має братська могила на старому кладовищі у східній частині міста. Тут поховано 11 кантемирівців, які захищали наше місто у 1943 році. Стосовно інших пам'ятників, то їх стан більш-менш задовільний. Найкраще доглянуті братська могила на центральному кладовищі, пам'ятник героям Великої Вітчизняної війни по вулиці Дніпропетровській, стела шахтарської слави, пам'ятники чорнобильцям та афганцям. Потребує косметичного ремонту пам'ятна споруда у парку Горького. А у селищі Динасового заводу такі монументи допомогли привести до ладу небайдужі люди.